Урочистості тривають зараз і у Львові. На площі біля Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного працює наша Христина Гашенко. І вона докладніше розкаже нам про все. Христина, я тебе вітаю, тобі слово. Добрий вечір, Наталю. Так, ми зараз знаходимося на площі перед Національною академією сухопутних військ, але хочу сказати, що урочистості щойно закінчилися. Але тут вже були присутні бійці військових частин, які розташовані на Західній Україні. Усі хлопці – це учасники АТО та ООС. Також тут були розташовані 15 військових хаммерів, подаровані Збройним силам України від Сполучених Штатів Америки. Хочу сказати, що неймовірно хлопців прийшли привітати, львів'яни, їх були сотні, люди дякували за службу, бажали їм здоров'я і також бажали миру нашій Україні. Наприкінці на урочистостях командирам військових частин вручили бойові прапори, а також за добру службу та відвагу військовослужбовців нагородили державними нагородами. Ось, і зараз, власне, чути, тут розпочинається святковий концерт, ну і всіх військовослужбовців, я, зокрема, також вітаю з цим прекрасним святом. Наталю. Дякую, Христина. Це була Христина Гашенко зі Львова про те, як святкують День Збройних Сил України у місті Лева.